Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 18 жителів Одеської області. З них 10 – одесити і 8 – мешканці районів регіону. Загалом з початку пандемії віру знайшли у 141 тисячі 360 жителів регіону, в тому числі у 6 тисяч 46 дітей і 4 тисяч 153 медпрацівників. Утім, 137 тисяч 571 людина одужала, 3002 пацієнти померли. За останню добу смертей не зафіксовано. У регіоні триває вакцинація. Так, 18 липня щеплення отримали 6 792 людини. Ажіотаж був на американську вакцину Pfizer. Її обрали 4 707 осіб. Вакцини CoronaVac та AstraZeneca обрали 2028 і 57 людей відповідно. За 19 липня провакциновано 7 099 людей. В центрах масової вакцинації щеплено 6792 щеплення було проведено. Це рекорд не тільки міста, а й України. Мобільною бригадою ще щеплено 307 осіб.